селищі Новому є одна народна забава. Щодня люди грають у гру під назвою «Залізь до маршрутки і доїдь на роботу без каліцтв» або хоча б просто доїдь. Зустрічає переможців ось тут замріяний Богдан Хмельницький. І скласти йому компанію приїхав «Народний контроль». Маршрут 274-й – то світло в кінці тунелю і головний біль одночасно, ледь не для кожного мешканця селища. Перегруз, страшний перегруз. Положено 18 чоловік, а возять 40-45. А не доведе Господь пожару чи ДТП, і як тоді? Просто пропадуть ці люди в маршрутки, та й все, ніхто ж не вийде, паніки. Щоранку життя місцевого люду перетворюється на спецоперацію з полювання на місце у маршрутці. Щастить з першого разу далеко не кожному. Громадський транспорт мене не задовольняє, потім що він ходить дуже, скажімо так, не часто. От, і дуже великий, дуже багато людей в автобусі. Бистріє. Що бистріє, ми вже не сядемо. Ми вже не сідаємо. Сідай. Куди? Назад. Ногами стоять. Хоч якось влізти до салону маршрутки можливо лише на кінцевій. Всі люди з усього посілка йдуть, сідають до кінечку, тому що рух не відрегульований, люди кілометри йдуть, щоб сісти, щоб поїхати. Сміливці, що полюють на транспорт зупинкою далі, майже приречені не виїхати із селища взагалі. На шубку навіть не стає, вона забита. Так. Дивись, зверни увагу. Маршрутка не стала. Маршрутка не зупиняється, людей не забирає, бо вона забита, там вже не можна сісти. От як зараз людям виїхати в центр? Ми таке часто буває? Дуже часто, майже зранку постійно. О, нам треба з дитиною в лікарню прививку зробити. І ми тепер будемо чекати неізвісно скільки. Та виїхати – то ще півбіди. Повернути з роботи ввечері – не менш захоплююче заняття. Їхали разом з нами 36 людей і зараз продовжують заходити. Накатавшись удосталь, народний контроль рушає вже до міськради. Дізнаватись, скільки ще транспортний колапс залишатиметься непоміченим. Там погоджується, ситуація критична. Питання перевезення пасажирів на селищі Новому вже існує не один рік, і дійсно там потрібно вживати кардинальні заходи. Очільник транспортного управління запевняє, планують задіяти додаткові автобуси. Я думаю, ми знайдемо такого компромісу з перевізником, щоб з цих проміжних зупинок у години пік, там, наприклад, о 7:20, о 8 годині відправлялися пусті автобуси. Ми прослідкуємо, аби за словами послідували конкретні дії. Анастасія Квятик, Станіслав Люцько, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.